спонсор показу Rheinitalo – вільне дихання замість чихання. Мої вітання! З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на четвер, 5 листопада. Спонсор показу Rheinitalo – Rheinitalo – вільне дихання замість чихання. Осінь землю поцілує, прохолоду подарує, листя з дерева обтрусить і вдягтись тепліше змусить, освіжить дощів каскадом, а вітер свище з листопадом. А чи такою ж поетичною виявиться і погода саме цього дня? Увага на нашу карту! На заході України сонце не зникатиме увесь день, аж допоки не сховається за горизонт. Від Волині до Карпат не очікується жодних опадів. Після нічного мінус 1 градуса в день повітря прогріється до 13 тепла. На небі сходу країни від Луганської області до Харківщини негусті хмари прямо таки вишикуються в ряд. Лише на Донеччині увесь день щедро світитиме сонечко і прогріє повітря до 13 градусів в день та лише до 2 вище нуля вночі. Небо півночі вкриють негусті хмари, проте ні Чернігівська область, ні Сумщина опадів не побачать. А Київщина навіть вихвалятиметься яскравим сонечком. Нічний нуль зміниться денним теплом до 11 градусів із позначкою «плюс». У центрі країни захмареною виявиться Полтавщина, але там без жодного натяку на дощ. Жителі території від Черкащини до Кіровоградської області зможуть погрітися на сонечку. Нічні показники термометрів опустяться до позначки «плюс 1», денні піднімуться до «плюс 14». Хмарний парад на небі чекає жителів півдня України, за виключенням Запоріжжя, де сонце світитиме безперестанно, скрізь тепло та сухо. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 2, а вдень піднімуться до 15 тепла. У Києві очікується ясне, незахмарене небо та відсутність будь-яких опадів. Стовпчики термометрів в столиці вночі впадуть до 2 із плюсом, вдень піднімуться до 9 градусів тепла. Таким буде четвер, 5 листопада. Незважаючи на погоду за вікном, дбайте про погоду в колі ваших рідних та близьких. Щасти вам і до нових зустрічей! Спонсор показу Rheinitalo – вільне дихання замість чихання.